для нас найголовніше робити висновок і рухатись далі. Я думаю, що кожен гравець, який вдягає футболку «Динамо Київ», повинен пам'ятати, що це найкраща команда в країні, і він повинен виходити на гру тільки з одним настроєм перемогти. Тому я бачу величезний потенціал в наших гравцях, багато молодих гравців, і, звичайно, повинен пройти якийсь час, тому що коли ти молодий, в тебе це нормально, коли немає стабільності. Всі гравці проходили через це, тому якщо, я думаю, ви пам'ятаєте, коли мені було там 19-20 років, то точно так же всі писали, особливо він, покажіть його на камеру, да, він стоїть, він там писав. Тому це нормальний процес, і треба десь перетерпіти, треба програти якісь ігри, напевно, щоб отримати якийсь досвід. І я впевнений, що в нас є великий потенціал в наших гравцях, і будемо робити все, щоб «Динамо» стало чемпіонами в цьому році. Найголовніше – це бути разом, бути однією командою, бути однією сім'єю, виконувати те, що просить головний тренер, виконувати те, що просить тренерський штаб. І я впевнений, що я думаю, останні ігри в тому році показали, що команда може перемагати і здобувати результат. Тому чому ні? Я думаю, що все в наших руках, ногах. Потрібно добре зараз підготуватися на зборах і підійти в найкращих кондиціях до чемпіонату.